що діяльність уряду суттєво вплинула на фракцію і взагалі на політичну силу «Народний фронт». І дійсно, ну, на сьогоднішній день, ви в тому дослідженні, яке сьогодні зранку дивилися, «Народний фронт» по нулях, ну, фактично. І ви це розумієте, як сила на сьогоднішній день політична. Прошу. Знаєте, от і глядач, прошу, неважливо, так, яким чином він спілкується, як він звертається, вони все одно, всі ми є громадянами. Я розумію, що зараз є у деяких людей відчай, у деяких людей панічний настрій, але все ж таки я хочу зауважити, що «Народний фронт» і Арсеній Яценюк, як його лідер, ми абсолютно сумлінно виконували свої обов'язки, як в уряді, так і виконуємо їх в парламенті. Ми абсолютно усвідомлювали те, що рейтинг, у зв'язку з тим, що будемо проводити непопулярні часом реформи, він може бути знижений і, можливо, навіть знищений. Ми це усвідомлювали і йшли на це абсолютно свідомо. Тому, коли людина говорить, що ми не проводили реформи, окрім поліцейського, це є абсолютною неправдою. Я думаю, що просто людина не цікавиться тим, чим займається уряд, не глибоко вникає в ту ситуацію в країні, яка є. Звичайно, що звичайних пересічних громадян турбує тільки, яким чином придбати їжу і яким чином сплатити за комунальні послуги. Це все зрозуміло. Але, на жаль, зараз така ситуація, коли уряд Арсенія Яценюка, вже тепер колишній, він вимушений був іти на непопулярні заходи, на непопулярні реформи. І це нас, в тому числі з вами, врятувало. Якби не було цих непопулярних реформ, можливо, зараз не було б країни. І я хочу зараз подивитися, який перший крок буде нового прем'єр-міністра пана Гройсмана. А я вам скажу, який. Він буде вимушений підвищити тарифи. Зовсім не знущаюся над ним. Мені його справді шкода. І його рейтинг, як політика, почне стрімко падати. Але він це буде робити вимушено, оскільки наша країна повинна все ж таки розвиватися. І ці тарифи, якщо вони збільшуються, і населення відчувається дуже так болісно, це все тимчасові явища. В цьому році передбачено було урядом Арсенія Яценюка збільшення соціальних стандартів, збільшення рівня заробітної плати. Звичайно, що це не покриває тих витрат, на які ми вимушені йти. Але все ж таки ми поступово йдемо на те, щоб збільшувати рівень життя наших громадян і покращувати цей їхній соціальний статус. Тому я раджу, в принципі, нашим громадянам, я такий самий, як і всі, так само живу на заробітну плату. Тому, в принципі, я раджу нашим громадянам більш глибоко цікавитися, що відбувається, власне, в країні, що відбувається з реформами, і слідкувати. Якщо зараз були незадоволені урядом Арсенія Яценюка, будь ласка, стежте уважніше за тим, що буде відбуватися в новому уряді. І я обов'язково буду допомагати, висвітлювати інформацію, і уряду готовий допомагати, і нашим громадянам інформацію. Сергій, абсолютно хочу підтримати нашого експерта в студії. Да. І більше того, я хочу сказати, що дійсно зараз криза довіри, але криза довіри зараз як до уряду нульова, так і до парламента, і до інституту президента. Але все це через те, що у нас абсолютно не функціонує судова система, правоохоронна система і боротьба з корупцією. Через два ці фактори боротьба з корупцією абсолютно законсервована. І тут якраз вина не уряду. І я ще раз повторюю, що зараз уряд, який вимушено робив непопулярні реформи, просто пав жертвою фарсу, який відбувається. Хто у нас контролює зараз прокурора? Всім зрозуміло. Хто контролює прокуратуру всю генеральну? Зрозуміло. Хто контролює суди? В принципі, теж зрозуміло. І тому зараз, насправді, воля однієї, я наголошую, однієї людини може змінити все повністю. Не парламенту. Парламент підтримає будь-яку таку ініціативу цієї людини. Парламент підтримає. І я в першу чергу. Ну, за цей час не було люстровано жодного судді. Жодного. Оце дуже цікаве питання. Ви знаєте, чому? Це я вже не хотіла цю тему піднімати, бо ми зараз далеко підемо. Це дуже актуальна зараз тема. Жодного. Жодного. Ми повинні починати навіть з того, з найвищої судової ланки, з Конституційного суду. Там 6 суддів, які підпадають під люстрацію, і вони зараз розглядають закон на відповідність його Конституції. Саме цей закон, під який вони підпадають. Розумієте? Починаючи з Конституційного суду, раз. Починаючи з усіх голів судів, два. Ми дали суддям, дали їм змогу поміняти керівництво судової системи. Дали. Вони що зробили? Обрали тих самих суддів. Чому? Бо їм всім вигідна корупція. Саме через такі умови зараз, через неможливість, сама судова система не може сама себе люструвати, розумієте? Хтось, когось ми звільняємо, навіть Вища рада юстиції звільняє, інший суд поновлює.
Ну, розумієте, це абсолютно є нонсенс. Поки ми не поміняємо закон про судоустрій, поки ми не поміняємо Конституцію, але не так, не в такому форматі, в якому вона зараз пропонується, ми не отримаємо ані закону про люстрацію, ані справедливої судової системи, ані правоохоронних органів. Ось ви відповідаєте на те, про що щойно говорив правильно, якраз Сергій. Правильно, але це ж не відноситься до компетенції Конституції чи Кабінету міністрів. Як Кабінет міністрів може змусити чи не змусити суд прийняти те чи інше рішення? Ви знаєте, скільки було за люстрацію звільнено людей? Зміни до закону в нашій країні? Чекайте, парламент. Зносить зміни парламент. Ініціювати має міняти? Право Кабінет міністрів. Але, коли ми говоримо про те, що було звільнено за цим законом сотні, тисячі навіть людей, і зараз, щоб ви розуміли, в судах сотні поновлюваних рішень, які чекають на виконання. Хтось вже поновився, хтось чекає кращої ситуації, але вони поновлюються. І уряд тут не може вплинути. Зараз може поставити в цьому крапку тільки парламент, коли буде розроблено якісний, ефективний закон на базі нової вже Конституції. Але тут ми натикаємося на те, що є строки, є процедура, і ми повинні, власне, цим всім займатися, а не відкладати довгий ящик. Дивіться, ми далі. Державна виконавча служба, окей, реорганізація відбулася. Ми просто зараз далеко можемо піти і втратити ефірний час. Але дивіться, от приклад. Проголосували, ви, зокрема, я теж думаю, голосували за приватних державних виконавців. В першому читанні. В першому читанні, да? Наступного тижня буде розглядатися в другому читанні. Зараз вже мій комітет, якого я членом є, прийняв всі правки. Правок було просто більше тисячі, наскільки мені, якщо мені не зміняє пам'ять. Їх було дуже багато. Їх підкомітет профільний пропрацював. Є готовий результат, і я знаю, що наступного тижня він повинен бути винесений в зал для його голосування. Окей. Дуже багато людей, експертів, юристів чекають приватної виконавчої служби. Подивимось тоді, як Мін'юст буде далі виконувати.